бережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі все, що існує, як чиста можливість. Імена вигорають. Зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи свою віру на вістрі холодної зради і густий перелив кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плести у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене коріння глибоке. Хай там чим обернеться цей світ невловимий, мов Майя, хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба. Збережи в собі те, що здається цілком нереальним. Збережи це ніщо, бо не збережи любов.